Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую чебуреки. Готуються вони дуже просто та легко, тоненькі, і послухайте. Хрумкі та соковиті всередині. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Почну я з тіста, тому що йому необхідно постояти, для цього я просію борошно у миску. І зробивши ось таке заглиблення всередині, я відправлю туди сіль та олію. І одразу буду заливати щойно закипівший крутий окроп. Тепер необхідно перемішати по максимуму, щоб борошно взаємодіяло з окропом, щоб тісто заварилося. Спочатку я це роблю ложкою, а потім продовжую збирати борошно руками. Тісто залишається ще гаряченьким, але працювати з ним комфортно. І зібравши все борошно докупи, ми отримаємо ось таке тугеньке тісто. Воно дуже приємне, тепле, його необхідно накрити харчовою плівкою та залишити мінімум на годину. І поки є час, можна зробити фарш. Звичайно, можна взяти і магазинний, але, як я кажу, домашнє завжди смачніше. Фарш я перекручую на найдрібніше сито. Цибулі необхідно взяти стільки ж, скільки і м'яса, тоді фарш буде соковитий і смачний. Цибулю я буду перебивати у блендері. Перебиту цибулю відправляю до фаршу. Туди ж додаю сіль та улюблені спеції. У мене це суміш перців, сушений мелений чесник та обов'язково коріандр. Ретельно перемішую, щоб спеції розподілились рівномірно по фаршу. Тепер додаю дуже-дуже холодну воду. Я її заздалегідь поставила в морозильну камеру. Тим часом тісто настоялось, воно стало гладеньким та еластичним. Дуже приємним на дотик, дивіться, яке гарне. Тісто я ділю на 12 шматочків, припорошивши поверхню робочу борошном. Але потім з обрізків тіста в мене вийде ще один або два чебуречки, дивлячись від того, як буде розкочуватись тісто. Шматочки тіста формую в кульки, складаю у ту саму миску та накриваю харчовою плівкою, щоб вони не завітрювались. І тепер один шматочок тіста я буду розкочувати дуже-дуже тоненько, так як в мене тільки вийде. Тісто розкочуємо тоненько, але звичайно, щоб ніде воно не було прорване. Ось до такого стану я розкочую тісто, майже прозоре. Тісто я обріжу за допомогою ножа для піци та тарілки. Діаметр тарілки в мене 20 см. Ось так рівненько вийшло. Тепер буду класти ось таку повну столову ложку начинки, це приблизно 80 грамів, і розподіляю від центру до краю на одній половині тіста. Шар має бути тоненьким. І тепер накриваю другим кінцем тіста чебурек, закриваючи його. Придавлюю ретельно пальцями в одну і в іншу сторону, щоб не було ніяких дірочок. І потім ще придавлюю ось так вилочкою, але не дуже, щоб наскрізь не продавити. Тепер можна ставити нагрівати олію. Олії повинно бути багато і вона повинна бути високої температури. І коли я кладу чебурек в олію, я отак зверху підливаю, щоб він був максимально такий в бульбашках.
Готується він дуже швидко, підсмажую з обох боків до золотавої скоринки. Орієнтуюсь я по кольору. Всередині він обов'язково буде просмажений, тому що температура масла дуже велика. Готові чебуреки викладаю на паперовий рушничок. Ось і все, друзі. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Вони неймовірно смачні і дуже хрумкі. За цим рецептом начинка залишається соковитою і дуже смачною. Якщо ви хочете полегшити собі роботу, то сирі заготовки можна заморозити і потім швиденько підсмажити смачні домашні чебуреки. Найбільше вони смакують гарячими, тому обов'язково приготуйте, порадуйте себе та своїх близьких. Смачного, друзі!